Вітаю! В ефірі програма «Ринок праці». До служби зайнятості надходить багато запитань. Як стати на облік у службі зайнятості? Які потрібні документи? Пояснюємо. Відповідно до пункту 4 порядку реєстрації, перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 19 вересня 2018 року номер 792, для взяття на облік у центрі зайнятості для отримання консультаційних послуг без виплати матеріального забезпечення особи, які шукають роботу, пред'являють паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають в Україні, посвідку на постійне проживання або посвідчення біженця, довідку про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків та інформують про освіту, досвід роботи, зайнятість або перебування у трудових відносинах. На основі поданих документів та відомостей, отриманих від осіб, які шукають роботу, здійснюється первинне профілювання, визначення потенціалу. За результатами первинного профілювання з особою, яка шукає роботу, складається індивідуальний план соціальних послуг. Індивідуальний план соціальних послуг передбачає комплекс заходів, які мають вжити кар'єрний радник та особа, яка шукає роботу, строки та періодичність їх надання, зобов'язання сторін щодо виконання цього плану. Які умови надання статусу безробітного? У разі відсутності відповідної посади особі, яка шукає роботу, може бути надано статус безробітного з першого дня взяття на облік у центрі зайнятості. Відповідно до пункту 17 даної постанови, для надання статусу безробітного для отримання матеріального забезпечення особа, яка шукає роботу, додатково подає заяву про надання статусу безробітного, трудову книжку, цивільно-правовий договір чи документ, який підтверджує припинення останнього виду зайнятості, документ про освіту, військово-обліковий документ для осіб, які звільнились із строкової військової служби. За яких умов можливе отримання виплати допомоги по безробіттю? Отримання виплати допомоги по безробіттю можливе за умови надання особі статусу зареєстрованого безробітного. Допомога по безробіттю призначається центрами зайнятості з 8-го дня після реєстрації безробітного за його особистою заявою. Розмір допомоги по безробіттю визначається на підставі відомостей Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, залежно від страхового стажу, заробітної плати, доходу, а також довідок про грошове забезпечення, виданих особі військовими комісаріатами, де така особа перебувала на обліку, військовими частинами, органами, де проходила службу. Станом на 31 січня 2019 року чисельність безробітних громадян по області становила майже 23 тисячі осіб. З них приблизно 18 тисяч осіб отримують допомогу по безробіттю. Кількість актуальних вакансій станом на 31 січня 2019 року складає 1426 одиниць, у місті Запоріжжі – 786 одиниць. Таким чином, на одне вільне робоче місце претендувало 16 безробітних осіб, у Запоріжжі – 5 безробітних. З початку січня 2019 року щоденно отримували статус безробітного в середньому 156 громадян. За направленням служби зайнятості щоденно працевлаштований 51 безробітний, який перебував на обліку.